Наприкінці квітня членам громадської ради при Державній податковій службі було розіслано розроблений у відомстві законопроект про внесення змін у податковий кодекс стосовно податку на майно. Проект став уже третім, що має відношення до предметів розкоші. Ще 11 квітня Кабмін ухвалив рішення направити на доопрацювання законопроекти про податок на багатство, розроблені Мінфіном та Мінсоцполітики. Особливості цих документів висвітлює газета «Бізнес». При однаковій готовності країн, що приймають Євро-2012, у Польщі вважають, що чемпіонат окупиться вже за декілька років. В Україні не сподіваються на те і до 2020-го. Приміром, національний стадіон у Варшаві обійшовся у майже півмільярда доларів. Це дорожче, ніж реконструкція НСК «Олімпійський» в українській столиці. Але на відміну від київського, Варшавська арена не пустуватиме після європейської першості з футболу. За рахунок чого у Варшаві сподіваються зробити стадіон рентабельним, досліджували журналісти тижневика «Інвестгазета». Влада звернула увагу на бізнес в інтернеті. Це засвідчили нещодавні події навколо Розетка.UA. Наслідком візитів туди людей у формі стало призупинення роботи сайту у зв'язку зі спробами податкової інспекції вилучити у провайдера сервери цього інтернет-магазину. Практично одночасно було повідомлено про обшук у офісі ще одного великого інтернет-магазину – Sokol.UA. Чим зумовлена увага держави до мережевого бізнесу і які наслідки цього, читайте у тижневику «Україна. Бізнес-ревю». Один із останніх звітів Європейської інформаційної ради EUFIC підсумовує результати досліджень у галузі безпеки харчових продуктів протягом останніх років. Звіт містить роботу кількох провідних лабораторій світу щодо визначення вмісту в широковживаних харчових продуктах акриламіду. Що це за речовина і наскільки вона небезпечна для здоров'я людини, читайте у газеті підприємців АПК «Агробізнес сьогодні». Європейські букмекери щосили приймають ставки на матчі Євро-2012. Можна поставити на результат будь-якого матчу. Приймаються парі на переможця групи, кращого бомбардира турніру. Але головне котування – ставки на чемпіона європейської першості з футболу. В Україні три останні роки букмекерська діяльність заборонена. Єдине місце, де український вболівальник може зробити ставку на спортивний захід – це сайт онлайн-брокерських контор. Чи відновиться легальна робота букмекерів під час Євро-2012, дізнавалися журналісти українського ділового журналу «Експерт».